25. februar änderte sich alles. Der Krieg begann. Der Krieg begann in Europa. Auch die ukrainische Künstler hat sich, ukrainische Kunst hat sich verändert. Die Kunst begann zu sprechen, zu zeigen, Krieg, Verlust und Gewalt zu widerspiegeln. Зараз, коли ми ведемо цю відкриття виставки, вбивають моїх братів і сестер, і це дуже сумно і боляче. Це не є політична акція, це є великий мистецький проект, щоб розказати про біль нашого народу, про геноцид нашого народу, про нашу велику боротьбу проти російського агресора. Мистецтво завжди має бути попереду наших людей, які борються за нашу незалежність, які воюють. Тому що ми з перших днів цієї страшної агресії їздимо по країнах і розказуємо про яку страшну чини агресію Росії проти українського народу. Єдине, що я хотів ще додати, наша вся виставка, вона зв'язана із християнством, із символами християнства, бо вони об'єднують всіх людей Європи і світу. Насправді, та війна, яка зараз іде, це, за нашим розумінням, це є війна не просто війна за території, бо Росії не потрібно лишніх територій. Це зараз іде війна за цінності. І дуже добре повинні зрозуміти у світі, на яку сторону ми повинні були б, яку сторону ми повинні були б займати. Демократію чи авторитаризм? І вдячний кожному з вас, тому що своєю присутністю ви зробили крок на допомогу і перемогу Україні.